За добу 182 жителі регіону отримали підтвердження діагнозу коронавірусної інфекції. Серед них 131 одесит. У Мінохорони здоров'я повідомили про 4 летальні випадки від ускладнень хвороби. Свої негативні ПЛР-тести отримали ще 11 людей. Відомо, що ковідні лікарні заповнені на 42%. Це удвічі більше, ніж на початку минулого тижня. Для того, чтобы ввести на территорию Украины желтую зону, нужны показатели. Так вот, по динамике госпитализации такой процесс идет очень активно. И я вам озвучивал о том, что уже 11 регионов имеют такую тенденцию. Незважаючи на те, що Одеський припортовий завод, який мав хоча б частково допомогти у боротьбі з коронавірусною інфекцією, постачати кисень, зупинив свою роботу. В обласному департаменті запевнили, що проблем із цим не буде. У регіоні діють 3 станції, які самостійно виробляють кисень – Дунайська обласна лікарня, Подільський центральний районний медзаклад, а також міська клінічна лікарня номер 5. До того ж, ліцензію на виробництво медичного кисню отримала компанія «Кріогенсервіс». За словами представників облдепартаменту, регіон забезпечений як засобами, так і персоналом. Однак, аби убезпечити себе від наслідків хвороби, наголошують на вакцинації. Минулими вихідними до пунктів щеплення прийшли понад 8 тисяч одеситів. Від початку кампанії в Одесі вакциновано понад 300 тисяч осіб, а повністю завершили курс імунізації більш ніж 143 тисячі містян.